Популярна співачка Настя Кам'янських, яка останнім часом тішить шанувальників відвертими фото з курорту, та її продюсер, репер Потап, викликали черговий шквал чуток про свій таємний роман. Пару викрили у тому, що вони вирушили на відпочинок разом. Такі висновки зробили шанувальники, порівнявши фото зірок в Інстаграм. Свіжий знімок з мікроблога Потапа привернув увагу не тільки провокаційним підписом, але і занадто знайомою локацією. Фоловери відразу згадали, що раніше вже бачили пікантний кадр Насті на аналогічному тлі. Варто відзначити, що репер не приховує той факт, що він відпочиває у Єгипті, а ось Кам'янських знімки не підписує, продовжуючи тримати інтригу.